Скажіть, будь ласка, можливо, за підсумками вчорашньої нашої зустрічі в когось якісь запитання виникли, хтось щось обміркував і хоче запитати. Да, здравствуйте. У меня один вопрос по поводу продления прав. Вот вы сказали, что до двух штрафов и можно будет получить права без пересдачи экзамена. Это до двух штрафов включительно, то есть один и два, или только один, а уже со второго нужно пересдавать? Ні, перескладати з третього доведеться. Тобто два допускається. В принципі, їх номінал може бути різним. Ну, що я маю на увазі номінал? Хоч у вас там сума штрафу буде складати 68 гривень, хоч 3400, неважливо. Якщо ці штрафи сплачені, тобто ви не маєте заборгованості, і їх кількість не перевищує двох, два допускається. Тоді ви підете без перескладання іспитів, просто буде у вас, ну, як кажуть, звичайна заміна посвідчення водія. Поняла, спасибо. Те, що дуже важливо, ну, знову ж таки, не хочеться говорити про, скажімо, такі неприємні речі, але все ж таки про них сказати потрібно. Посвідчення водія на 2 роки все ж таки відрізняється від посвідчення, як то кажуть, постійного або там на 30 років. У разі, якщо протягом ось цих 2 років у вас буде порушення правил дорожнього руху, яке потягне за собою вилучення, тобто вас позбавлять права керування навіть на 4 місяці, тобто мінімальний строк, у такому випадку після проходження ось цих 4 місяців, якщо особа з постійним посвідченням, просто це буде перескладання і отримання назад його посвідчення водія, то у випадку, якщо це було двохрічне посвідчення, можливо, хтось знає, що буде. Ось у нас було у нас вилучення посвідчення, пройшов термін вилучення, і що потім буде? Потім буде повна ануляція вашого попереднього документу, і ви будете не перескладати іспит, а ви будете заново навчатися в автошколі. Різниця, я думаю, зрозуміла. Замість того, що просто перескладання, отримання назад вашого посвідчення, у вас буде заново повний курс навчання. Тому, ну, стосовно штрафів, мої рекомендації ви почули, потрібно ставитись до цього зважено, і кількість їх не повинна бути більше 2. Стосовно вилучення, ну тут ми, мабуть, про це навіть говорити не повинні. Не можна цього робити, тому що це буде, ну, дуже сурове покарання. Якщо більше запитань немає, Олександр. так, будь ласка. Я, приклад, знаєш, якщо було там 3 порушення, і ти перескладаєш тест, то тобі видається права на 2 роки чи на 30? На 30. 2 роки це лише після автошколи. Ось це лише один документ. А якщо у вас було вилучення, ось мій попередній приклад. Якщо у вас було вилучення, і ви знову пішли через автошколу, ось в тому випадку ви отримуєте знову на 2 роки. Якщо просто перескладання іспиту, 30 років. Ну, нас сьогодні говорять, що цей термін обмежують 10 роками, але ми говоримо про те, що є, ну, на даний момент затвердженим, це 30 років. Олександре, Добре, скажіть, дякую. так, будь ласка. Що стосовно цієї нової процедури, коли до складання іспиту у сервісних центрах будуть допускати тих, хто в автошколі не навчався? Дивіться, буквально сьогодні ми з колегами обговорювали це питання, начебто, знову ж таки, дивіться, я чесно скажу, ось ті моменти, які, ну, назвемо це так, от вводять у нас в інформаційному полі, тобто коли нам там роблять якесь оголошення, так, в засобах масової інформації, що там з 1 жовтня, з 1 листопада вводиться там якась нова процедура. Звичайно, після ось цього
такого широкого представлення процедури до її реальної реалізації проходить ну декілька місяців, а то і можливо довше. Тому, скажімо так, на рівні сервісних центрів, те, що відомо мені, на рівні сервісних центрів зараз якісь листи вони отримали, але як діяти в цій ситуації ще ось досконало ніхто не знає. Тобто, давайте я відповім так: скоріш за все, це запрацює, але яким чином це запрацює, поки що досконало невідомо. По-перше, окрім того, що це повинна бути, скажімо, документальна база якась. Повинна бути ще й база технічна під це підведена. Про що я говорю? На сьогоднішній день, якщо особа звертається до сервісного центру і говорить, я бажаю скласти іспит, так, його просто технічна, скажімо так, технічні обмеження цю людину не допустять до іспиту, тобто адміністратор при всьому своєму бажанні, він не зможе надрукувати заяву на складання іспиту, якщо не підтягнеться документ, присвоєний автошколою. Тобто ось ці технічні речі, вони повинні бути якось вирішені. Тобто це ну, не лише повинен бути, скажімо, підписана постанова там Кабміну про зміни, про їх внесення і так далі. Повинен бути ще і вирішене технічне питання на місцях. Я так розумію, поки що цього рішення у нас тут немає по регіону. Але я думаю, це буде працювати колись. Дякую, дякую. Так, стосовно запитань, я думаю, давайте на цьому обмежимося, якщо більше ні в кого запитань не виникає. Демонстрацію екрану вмикаю і продовжуємо. Так, ви бачите мій екран, так? Так. Так, минулу зустріч ми з вами завершили, власне, розглядом ось першої частини теми, а саме ознайомились із загальними положеннями, ну і підійшли впритул до термінів та визначень. Тому починаємо саме з термінів та визначень. Про що буде йти мова? Мова буде йти саме про той, скажімо так, специфічний в дечому лексикон, який ми будемо з вами використовувати протягом наших з вами зустрічей. Хочемо ми цього чи ні, але все ж таки деякі специфічні терміни, вони будуть зустрічатися, і нам буде з вами легше, якщо по ходу нашої розмови ми не будемо кожен раз зупинятися там, наприклад, на визначенні автомагістраль, чи на визначенні смуга руху, і кожен раз не будемо повертатися до пояснень, що ж це таке. Тому ось сьогодні на одному з початкових наших занять ми з вами ось ці терміни швиденько пройдемо, для того, щоб було зрозуміло, і ми з вами розмовляли, скажімо так, однією мовою. Терміни та визначення. Ну, розпочинаємо ми з терміну «легковий автомобіль». Власне, по ходу нашої роботи визначення будуть іти переважно в алфавітному порядку. Ну, легковий автомобіль винесено мною на перший, ну, як перше визначення, оскільки все ж таки це той транспортний засіб, з яким ви хочете в подальшому пов'язати свою саме долю на дорозі, скажімо так, тобто отримати посвідчення водія для керування саме цим типом транспортного засобу. Далі переважно будуть в алфавітному порядку йти терміни, але буде ще певний такий нюанс, якщо два терміни будуть споріднені, ну, от, наприклад, термін «естакада», і до нього споріднені, тобто схожі за суттю терміни там шляхопровод, міст, ми їх будемо розглядати в комплексі, щоб мені було зручніше вам пояснити різницю між першим, другим та третім. Стосовно ось цих всіх визначень, дивіться,
Це все, знову ж таки, ось текст, який ви перед собою бачите, це все витяг з правил дорожнього руху, тире витяг закону України. Але тут є моменти, які обов'язкові, скажімо так, які потрібно намагатися запам'ятати. А є більш така описова частина. Ну, ось я на першому прикладі буду намагатися вам пояснити, а далі, можливо, визначення буде мати там 3, 4, 5 рядків. Але ключові слова – це там буквально якийсь десяток слів. В нашому випадку, дивіться, легковий автомобіль, автомобіль з кількістю місць для сидіння не більше 9. Ось, власне, ось цей перший рядок – це є ключові слова. Все, що йде далі, з місцем водія включно, який конструкція обладнання призначені для перевезення пасажирів, їх багажу і забезпечення необхідного комфорту та безпеки. Це, по суті, кожен з вас і так знає, навіщо нужен, навіщо потрібен цей автомобіль. Чому ось цей перший рядок – це ключові слова? Тому що в тестах часто зустрічається питання, яку кількість пасажирів може перевозити легковий автомобіль. От, власне, перший рядок дає нам відповідь на це питання. В багатьох визначеннях буде саме ось така структура. Тобто частина обов'язкова, яку бажано для себе запам'ятати, і частина, яка має виключно описовий характер, на неї можна уваги більше не звертати. Давайте домовимось таким чином. Я зараз чат не бачу наш. Кількість учасників я не бачу. Давайте так, щоб я після кожного визначення, після кожного, не запитував, зрозуміло, не зрозуміло, давайте від зворотнього підемо. Якщо вам щось не зрозуміло, просто заставте питання, не соромтесь. Якщо питань немає, відповідно, я вважаю, що визначення зрозуміле, і ми рухаємось далі. Рухаємося далі. Александр, вопрос. Будь ласка. Тесті, сколько пасажирських мест, тогда 8 или место водителя водія теж? Дивіться, з місцем водія включно. Тобто 9, максимум 9, з місцем водія включно. Ось та ситуація, про яку я говорив минулого разу. 8 плюс 1 часто називають. Ну вот, да, вопрос, как они считают, 8 пасажирских плюс 1 водитель или это все 9 пасажирских считаются? Дивіться, от якщо брати реєстраційний документ на транспортний засіб, техпаспорт, то там під в комірці ось в цьому рядку кількість пасажирських місць, максимальне число стоїть 9. Тобто в реєстраційному документі на транспортний засіб місце водія, ось в цю загальну цифру, воно включено вже. Ага, дякую, зрозуміло. Йдемо далі. Автобус. Всі ми з вами представляємо, знову ж таки, що таке автобус. Нас більше цікавить визначення з точки зору, знову ж таки, пасажиромісткості. Автобус, автомобіль з кількістю місць для сидіння більше 9. Тобто все, що ми до 9 бачили, це був легковий автомобіль, більше 9 – це вже автобус. Але автобус в той же час поділяється на дві підкатегорії. Дивіться, просто автобус бачимо. І бачимо мікроавтобус. Ну, от два приклади зображені, власне, у нас на слайді. Так ось, в чому, власне, ось цей поділ, як він здійснюється? Мікроавтобус. Це у нас пасажирський транспортний засіб з кількістю місць від 9 до 17. Ось це ось буде він, мікроавтобус. Автобус це буде 17+. Ось цей поділ зрозумілий? І відповідно у посвідченні водія, який керує даними транспортними засобами, повинні бути відкриті різні категорії. Якщо це 17+, в дужках пишу, це категорія D у посвідченні водія. Якщо це мікроавтобус, це категорія D1.
А скажіть, ось таке питання. Ви поки що з цим ну не знайомі від мене. Ви цього точно не чули. Ось хочу почути вашу думку, чисто з логічної такої точки зору. А якщо ось у людини є посвідчення водія, ось це категорії Д, і вона може керувати ось цим великим автобусом, там 40-50 пасажирами. Чи може вона керувати ось автобусом категорії D1, ось цим маленьким? Так. Логіка підказує, що так, але правила дорожнього руху України говорять, що ні. Дивіться, це не дуже логічно, і далі ми ось цю нелогічність з вами будемо зустрічати. На наступному занятті будемо більш детально говорити про всі категорії, які існують на сьогодні в Україні. Так ось запам'ятайте, в Україні повинна бути чітка відповідність транспортного засобу категорії і категорії у посвідчення водія. Тобто, якщо у мене є категорія Д, я можу керувати автобусом лише з кількістю місць більше 17. На мікроавтобус до 17 пасажирських місць за кермо я не маю права сідати. Поліцейські будуть складати постанову, в якій будуть вказувати керування без посвідчення водія. У мене немає цієї категорії, я керую без посвідчення водія. Ще раз повторюсь, це не дуже логічно, і я погоджуюсь з вами, ось хто там висловлювався, але з точки зору законодавства це так. Відповідність повинна бути чітка. Рухаємося далі. Автомагістраль. Звертаю вашу увагу, що автомагістраль – це ось такий, можна сказати, аналог, наш аналог автобана. Це найбільш досконала дорога в межах України. Це дорога з найбільш високим швидкісним режимом в межах нашої держави. Більше може бути лише на якихось закритих майданчиках, на якихось автодромах. Так ось, що ж являє собою магістраль, автомагістраль? І чим вона відрізняється від інших доріг? Ну, по-перше, автомагістраль позначена спеціальним дорожнім знаком. Тобто, якщо звичайні дороги, ну, ми їх можемо розділити лише за територіальною, скажімо так, за місцем знаходження, тобто в населеному пункті або поза населеним пунктом, то в'їзд на автомагістраль ми бачимо по наявності ось такого знаку. Знак 5.1 так і називається автомагістраль. Чим ця дорога відрізняється? Вона спеціально побудована, призначена для руху транспортних засобів, не призначена для в'їзду на прилеглу територію і з'їзду з неї. Про що це говорить? Це говорить про відсутність на автомагістралі різних з'їздів кудись там в двори, наприклад, на парковки і так далі. Тобто на ній повинен бути мінімум якихось розгалужень, поворотів і так далі. Про позначення знаком ми сказали. Далі, позначена дорожнім знаком має для кожного напрямку руху окремі проїзні частини. Зверніть увагу, ось ця вся ширина, ось показую, це є ширина автомагістралі, ширина дороги. При цьому вона буде мати дві проїзні частини. Ось одна, ось інша. І дійсно, так як написано в коментарі, вони відокремлені між собою розділовою смугою. Ось цим елементом. Розділова смуга не обов'язково може бути реалізована у вигляді там відбійника якогось. На малюнку зверху розділова смуга просто у вигляді газону реалізована. Але розділова смуга буде, тобто зустрічні смуги руху не будуть між собою контактувати. Відповідно, що зменшується ризик виникнення ДТП у вигляді лобового удару. Далі. Автомагістраль не перетинає на одному рівні інші дороги, залізничні колії, пішохідні велосипедні доріжки, має огородження, розділювальна смуга, на розділювальній смузі та огороджена сіткою. Дивіться, ну ключове тут насправді не перетинає на одному рівні залізничні переїзди та інші дороги. Тобто на автомагістралі
ось ці перетини будуть реалізовані у вигляді ось таких конструкцій. Ми з ними дещо далі познайомимося. Ця конструкція називається шляхопровід. Тобто, по суті, це перехрестя, але на різних рівнях. Як вважаєте, чим ось таке перехрестя двохрівневе відрізняється від звичайного перехрестя? Ну, це явно складніше з точки зору побудови, це дорожче, це зрозуміло. Але чим відрізняється? Зменшує ризик аварій, тобі не треба зупинятися перед ним. Ну, звісно, це безпека. Тобто, ну, на цьому місці, якби це не був шляхопровід, було б звичайне перехрестя. Якщо звичайне перехрестя, відповідно, траєкторії руху автомобілів перетинаються. Відповідно, якщо там водії не догледіли, хтось порушив правила або засоби регулювання зламалися, це ризик виникнення аварії. Якщо це двохрівневий ось такий перетин, шляхопровід, відповідно, безпечно рухатися як зверху, так і знизу. Максимальна швидкість на автомагістралі, ось запам'ятаємо, ми будемо цю цифру, це число ми будемо зустрічати там декілька десятків разів, мабуть, протягом нашого спілкування з вами, 130 км на годину. Ще раз підкреслюю, це максимальна дозволена швидкість на території нашої країни. Рухаємося далі. Автомобільна дорога. Частина території, зокрема в населеному пункті, з усіма розташованими на ній спорудами, мостами, шляхопроводами, пішохідними, надземними, підземними і так далі, засобами організації руху, тобто знаки, світлофори, призначена для руху транспортних засобів і пішоходів та обмежена по ширині або тротуарами, або краєм смуги відводу автомобільної дороги. Цей термін включає також спеціально побудовані тимчасові дороги, крім довільно накатаних доріг. Дивіться, ну, як правило, ось це все, ось ця вся ширина наша, яка показана на прикладі, ось це вся ширина автомобільної дороги. Оскільки це дорога за містом, ми можемо говорити, що ось це проїжджа частина виділена, і плюс ось це виділено з двох боків узбіччя. Проїжджа частина плюс узбіччя – це і є, власне, у нас дорога. Якщо ми говоримо про дорогу в межах населеного пункту, знову ж таки, це сама дорога, ось вона проїжджа частина, ось вона обмежується, і плюс ширина тротуару. Тобто не лише асфальтова частина, по якій рухаються транспортні засоби, а і узбіччя та або тротуар в місті, це все відповідає терміну дорога. Знову ж таки, в тестах може бути запитання, воно існує, воно може вам на очі потрапити, що таке автомобільна дорога. І варіанти будуть відрізнятися по суті. В одному буде написано, що це виключно ось ця проїжджа частина, а в іншому варіанті буде написано, що це ось проїжджа частина та узбіччя. І вас будуть просити обрати вірний. Рухаємося далі. Автопоїзд. Автопоїзд, або іншими словами, транспортний состав, це механічний транспортний засіб, з'єднаний з одним або декількома причепами. Дивіться, є в правилах дорожнього руху, зараз ми перескочимо, оскільки у нас тут фігурує поняття механічний транспортний засіб, давайте ми перескочимо, знайдемо все ж таки, де цей механічний наш транспортний засіб, одразу розберемося, що це, і повернемося. Механічний транспортний засіб. Дивіться, в чому різниця? Зараз перед вашими очима є два визначення. Механічний транспортний засіб та просто транспортний засіб. Давайте почнемо з простого. Транспортний засіб, ось нижнє визначення. Пристрій, призначений для перевезення людей і вантажу, а також встановленого на ньому спеціального обладнання. Так ось, зверніть увагу, гужовий віз – це також транспортний засіб. Колеса є? Є.
Людей або вантаж перевозити можна? Можна. Це транспортний засіб. Велосипед. Велосипед – це також транспортний засіб. А в чому ж, власне, різниця? Що ж тоді являє собою механічний транспортний засіб? Переходимо до верхньої частини. Механічний транспортний засіб – це транспортний засіб, що приводиться в рух за допомогою двигуна. Тобто транспортний засіб – це приводиться в дію або мускульною силою людини, або тварини. Якщо це механічний транспортний засіб, це повинен бути двигун. Двигун може бути або двигун внутрішнього згоряння, або це може бути електродвигун потужністю понад 3 кВт. Все, що зображено справа на малюнку, все це механічні транспортні засоби. Ось ці два поняття, їх потрібно розділяти. Тому що в правилах, далі ми перейдемо до знаків, і будуть, наприклад, знаки, які будуть забороняти рух механічним транспортним засобам, але при цьому транспортні засоби рухатися там зможуть. Скажіть, будь ласка, різниця ось між механічним та просто транспортним засобом, вона зрозуміла? Не викликає питань? Так. Повертаємося до нашого з вами автопоїзду. Автопоїзд. Так ось, дивіться, автопоїзд – це механічний транспортний засіб, поєднаний з одним або декількома причепами. Ось ваш приклад на малюнку справа розташований. Ось ваш, власне, механічний транспортний засіб. Ну, відповідно, до нього приєднаний причеп. Ось також це механічний транспортний засіб, за ним декілька причепів. Я думаю, тут зрозуміло. Далі, експлуатація транспортного состава. Це транспортування тягачем причепа, згідно з інструкцією щодо його використання. Тобто, по суті, якщо ми говоримо, що ми використовуємо автопоїзд, то це є, по суті, синонімом до експлуатації транспортного состава. Тобто, якщо у нас тягач і причеп один одному відповідають, ми говоримо, що ми експлуатуємо транспортний состав. Рухаємося далі. Безпечна дистанція. Ось тут, будь ласка, уважно. Безпечна дистанція, безпечний інтервал – це ті поняття, які не лише в тестах для вас важливі, їх розуміння важливе для вас і в повсякденному житті, в процесі руху. Дивіться, безпечна дистанція, перше поняття, це відстань від одного від вашого транспортного засобу до транспортного засобу, що рухається по вашій смузі. Бачимо, так? Ось вона відстань. Тобто це дистанція. Ось це поняття входить у визначення дистанція. Але що таке безпечна дистанція? Це така відстань, ось тут знак питання ставимо, яка ж дистанція називається, власне, безпечною. Це така відстань, яка у разі раптового гальмування ось цього першого автомобіля, якщо перший автомобіль різко зупиняється, так ось дистанція буде безпечною, якщо після зупинки автомобіля, який рухався попереду, автомобіль білий зупинився, не здійснивши наїзд ззаду. Тобто немає чіткого визначення, що безпечна дистанція – це там 10 метрів, чи 15, чи 7. Такого золотого рівняння його немає. Як ви вважаєте, від чого буде залежати ось ця відстань, ось цей знак питання, скільки метрів мені потрібно тримати до попереду автомобіля, який знаходиться попереду? Від чого буде залежати ось ця відстань? Від швидкості, ваги, від стану дороги.
Ось від багатьох факторів: від швидкості, від ваги, від стану дороги, від технічного стану автомобіля, від стану шин автомобіля, тобто від багатьох-багатьох факторів. Відповідно, якщо у вас стоїть запитання в тесті, а чи є безпечна дистанція в 50 метрів, як ми відповімо? 50 метрів – це безпечна дистанція чи ні? Відповідаємо – ні. Ще раз поясню, безпечна дистанція, правильна відповідь на це запитання – це лише ось таке чітке формулювання, що вона в різних умовах буде різна. Якщо приводиться вам якесь значення, неважливо, 50 метрів, 70, 10, числове значення, воно не є вірним. Ніколи. Зліва у вас на малюнку показана, ну, скажімо так, це навіть не можна сказати, що це показана система, це більше ілюстрація від виробника. На сьогоднішній день на автомобілях, скажімо так, преміум, напевно, сегменту, все ж таки, скажімо, є системи, які самі контролюють безпечну дистанцію. Тобто, так званий круїз-контроль, він може бути адаптивним, може бути звичайним. Звичайний круїз-контроль на автомобілі, він зустрічається частіше, це простіша система. Це коли ви, ну, на автомобілях з автоматичною трансмісією, на механіці це не можна реалізувати. Ви ставите на автомобілі в налаштуваннях, наприклад, швидкість руху там 70 км на годину, і ваш автомобіль, він цю швидкість тримає, неважливо, ви там згори їдете чи нагору, він сам збільшує подачу палива, зменшує, це якщо круїз-контроль звичайний. Але звичайний круїз-контроль, користування звичайним круїз-контролем, воно від водія потребує уваги. Тобто, якщо буде перед вами стіна, ваш круїз-контроль буде вести вас в цю стіну зі швидкістю 70 км на годину, чи яку там ви виставили. А ось круїз-контроль адаптивний, це штука досить цікава, нею користуються і в місті також. Ви, окрім того, що ставите якусь там швидкість собі, ваш адаптивний круїз-контроль не дозволить вам наблизитися до перешкоди. Тобто, наприклад, ви поставили в місті швидкість 50 км на годину, ваш автомобіль з такою швидкістю рухається. Згори чи нагору, неважливо, він це все корелює. Але якщо він, так як показано на малюнку зліва, наближається до перешкоди, автомобіль сам починає пригальмовувати. І ось тут він буде сам витримувати безпечну дистанцію. Знову ж таки, по-перше, така функція є далеко не на всіх транспортних засобах. По-друге, за любою автоматичною системою, як показує практика, за нею все ж таки потрібно слідкувати. Тому ми говоримо про те, що ви як майбутні водії, особливо водії-початківці, ви самі будете обирати безпечну дистанцію. Як її обрати? Я думаю, зрозуміло. Безпечний інтервал. Інтервал – це відстань між боковими частинами транспортних засобів, що рухаються, або між ними та іншими об'єктами. На малюнку інтервал показаний. Знову ж таки, інтервал ми обираємо з тих же міркувань, як і обирали дистанцію. Тобто ми орієнтуємося і на швидкість руху, і на стан автомобіля, і на стан проїжджої частини. Все це приймаємо до уваги, і тоді обираємо безпечну дистанцію. Дистанція буде обрана правильно, і вона буде безпечною в тому випадку, якщо між автомобілями контакт не відбувся. Якщо ви, знаходячись там за кермом, наприклад, ось цього червоного автомобіля, випереджаєте білий, і між бічними поверхнями там залишається 20 сантиметрів, при цьому контакт не відбувається, відповідно питання того, чи безпечно обрана дистанція, ой, вибачте, чи безпечний інтервал обраний, так, він обраний безпечно. Але те, що не відбулося контакту, це не означає, що ну, не можна було більш правильно цей інтервал обрати. Дистанція та інтервал. Якщо питань нема, рухаємося далі. Безпечна швидкість.
Дивіться, є поняття стосовно швидкості, ну, як мінімум декілька. Є максимальна швидкість руху, тобто це та швидкість, яка вам дозволена на даній ділянці дороги. Ну, наприклад, ось автомагістраль. Максимальна швидкість 130 км на годину. Все. Є швидкість мінімальна. Вона також на деяких ділянках обмежена. Тобто є ділянки доріг, де законодавчо сказано, що ви не можете рухатися повільніше, ніж там 20 або 30 або 40 км на годину. Тобто є мінімум і максимум. Максимум встановлюється завжди, абсолютно завжди. У нас на будь-якій дорозі є якийсь максимум. Так, у місті який максимум? Минулого разу вже говорили про це. 50. 50. Встановлений законодавчо. За містом, якщо це звичайна дорога, 90. 90, автомагістраль. Для нас 70. Для вас 70. Автомагістраль 130. Тобто ось ця стеля, максимум, він є завжди. Мінімум, мінімальна швидкість, вона є іноді. Це на окремих ділянках. Ми до знака, до певного дійдемо. Поговоримо про це. Але ось між мінімумом та максимумом ви, як водії, знову ж таки, спираючись і на дорожні умови, і на кількість транспорту, і на інші фактори, ви обираєте для себе швидкість ось цю. Вона дуже важлива, щоб ви могли обрати правильно безпечну швидкість. Це швидкість, за якої водій має змогу безпечно керувати транспортним засобом і контролювати його у конкретних дорожніх умовах. Тобто ваша безпечна швидкість, вона обирається виключно вами. Якщо всі поруч їдуть 70 км на годину, це не означає, що вам також варто з такою швидкістю їхати. Якщо ви розумієте, що ви не встигаєте за ситуацією, тобто ви погано реагуєте, не все помічаєте, не потрібно цього робити. Знизьте швидкість до такої, коли ви повністю можете контролювати транспортний засіб. Зверніть увагу, для вибору безпечна швидкість ваша обрана, вона напряму буде впливати на дистанцію. Це дуже приблизний підрахунок такий, але ви його часто можете зустрічати. Дивіться, як прорахувати гальмівний шлях. Тобто, наскільки довго автомобіль буде зупинятися, якщо ви загальмуєте. Так ось, якщо ваша швидкість руху 40 км за годину, то ваш зупинковий шлях буде приблизно 20 метрів. Тобто, беремо швидкість вашу і ділимо пополам. Тобто легко можна собі уявити, що у випадку, якщо у вас швидкість руху ваша складала 100 км за годину, то ваш зупинковий шлях буде становити аж 50 метрів. Тобто 50 метрів автомобіль буде просто, ви вже хочете зупинити, ви вже тиснете ногою з усіх сил на педаль. Автомобіль просто по інерції буде рухатися ще близько 50 метрів. Відповідно, все, що буде в цей момент на вашому шляху, все це ризикує потрапити вам під колеса. Будь-то якісь перешкоди, чи, можливо, люди, чи, можливо, інші автомобілі. Тому, обираючи швидкість руху, обираючи безпечну дистанцію, про це потрібно пам'ятати. Рухаємося далі. Буксирування. Я думаю, в побуті більшість з вас з таким поняттям, як буксирування, зустрічалися, бачили, можливо, приймали участь. З точки зору правил дорожнього руху, буксирування – це переміщення одним транспортним засобом іншого транспортного засобу, що не належить до експлуатації автопоїздів. Тобто, як правило, в чому різниця? Дивіться, коли ми з вами говорили про автопоїзд, то це був автомобіль з причепом. А тут у нас, по суті, два автомобіля. Існує в правилах дорожнього руху три види буксирування. За класифікацією це буксирування на гнучкому щепленні. Малюнок зліва, відповідно. Ось він варіант. Тобто використовується гнучкий трос.
Далі, буксирування на жорсткому щепленні. Бачимо, що це у нас металева конструкція. Можливо, бачили в трамваях ось під сидінням, іноді бачимо таку масивну трубу. Ось це саме це елемент для буксирування трамвая, щоб поєднати два трамваї у випадку буксирування. І часткове навантаження. Бачимо внизу два приклади, часткове навантаження. Найбільш розповсюдженим саме для легкових автомобілів все ж таки є варіант з гнучким щепленням. Часто використовується, тому що, по-перше, ось цей трос, він часто в автомобілістів автомобілі знаходиться, ну і, власне, це самий, напевно, самий простий вид буксирування, який лише можна використовувати. Тема буксирування у нас буде окремо, тому на сьогодні просто запам'ятовуємо, що є три варіанти виконання. Всі нюанси, у кого там які світлові прилади вмикаються, з якою швидкістю повинні ми рухатися, це ми в окремому розділі розглянемо. Вантажний автомобіль. Автомобіль, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення вантажів. Все просто, автомобіль вантажний, перевозить вантажі. Візуально всі собі уявляємо, так? Лише ось потрібно розуміти, що вантажні автомобілі бувають різні, і з точки зору якраз правил дорожнього руху можуть відноситися до різних категорій саме в посвідченні водія. Дивіться, про ось цю ситуацію ми минулого разу говорили. Категорія Б дозволяє вам керувати вантажним автомобілем, повна маса якого не перевищує 3,5 тонни. Пам'ятаєте, я думаю. І є вантажні автомобілі великої вантажопідйомності. Це категорія С. Це будь-які транспортні засоби вантажні з масою понад 7,5 тонн. Максимально не обмежені. Тобто це може бути і 35, і 40 тонн і більше. І між ними, відповідно, між категорією Б та категорією С розміщується категорія ось така С1. Вантажні автомобілі з повною масою від 3,5 до 7,5 тонн. Тут зберігається у нас правило, тут діє, якщо у вас є категорія С в посвідченні водія, то на автомобіль з повною масою, наприклад, 5 тонн, ви сісти не можете за кермо. Потрібна лише категорія С1. Якщо запитань немає, йдемо далі. Велосипед. Я думаю, тут зупинятися ми сильно не будемо. Лише пам'ятаємо, що велосипед – це транспортний засіб. Тобто не механічний, а просто транспортний засіб. Відповідно, велосипедист – це особа, яка керує велосипедом, знаходячись на ньому. Велосипедна доріжка. Також тут в теорії ми розуміємо, що таке велосипедна доріжка, але якщо ось спитати на прикладах, скажіть, будь ласка, я так розумію, переважно у нас харків'яни, так, знаходяться ж в групі? Чи є іногородні? Так, ні. Дивіться, ну, стосовно ось харків'ян, напевно, більшість з нас ми можемо назвати лише одну таку велосипедну доріжку, де вона у нас реально присутня. Про що я говорю? Від парка Горького. О, від парка Горького до п'яти хаток. Так, ось творіння Кернеса, про яке чули майже всі. Тобто велосипедна доріжка, ну, по-перше, це повинно бути покриття, але для нас, з точки зору правил дорожнього руху, велосипедна доріжка – це два моменти. Доріжка позначена ось таким знаком, і доріжка позначена ось такою розміткою. Ось вона розмітка, бачимо, наноситься, так? Все інше, ну, я думаю, ви самі розумієте, по суті, це тротуар такий більшої ширини, який може бути заасфальтований або вимощений бруківкою, але ось позначений такими знаками. Зверніть увагу,
іноді, знову ж таки, за відсутності тротуару, велосипедною доріжкою можуть рухатися пішоходи. За відсутності тротуару. Велосипедна смуга. Різниця, і ще раз повертаюсь на попередній слайд. Велосипедна доріжка, зверніть увагу, вона виконана окремо поза дорогою, а велосипедна смуга – це смуга в межах проїзної частини. Також є відповідний знак, ми його бачимо. Знак у нас присутній, показує, що це велосипедна доріжка. Дивіться, якщо знак розташовано справа від проїзної частини, відповідно він діє на ось крайню праву смугу. Іноді знак може розташовуватися над доріжкою, тобто ось тут просто бути зверху підвішений. Якщо справа встановлена, значить діє на праву смугу. Якщо встановлений над смугою, діє на ту смугу, над якою він встановлений. Велосипедна смуга розташована в межах проїзної частини, призначена для руху велосипедистів. Тобто ми з вами як водії на цю смугу заїжджати права не маємо. Велосипедний переїзд. Малюнок справа, розмітка, зверніть увагу. Це по суті така конструкція схожа на пішохідний перехід регульований, також такий собі коридорчик, але позначений ось такою пунктирною розміткою по боках. Місце перетину велосипедистами проїжджої частини в межах перехрестя або поза ним. Рухаємося далі. Видимість напрямку руху. Максимальна відстань, на якій з місця водія можна розпізнати елементи дороги, розміщення учасників руху, що дає змогу водієві орієнтуватися під час керування транспортним засобом. Скажіть, будь ласка, ось видимість напрямку руху. Від чого вона може залежати? Від погоди. Від погоди, згоден. Від особливостей. Ще раз, вибачте, не почув. Від зору. Ось, від фізіологічних властивостей наших. У нас з вами у всіх різний зір, тому й бачити будемо по-різному. А від конструкції автомобіля залежить? Так. Ну, звісно, залежить. Дивіться, якщо, наприклад, людина маленького зросту, тобто у вас там 1,50 м зріст. Якщо ви сідаєте в автомобіль, у якому сидіння не регулюється за висотою, ось ви там сіли, сидіння продавлене, ви сидите практично на полу транспортного засобу, бачите кермо, ну і за кермом там трішки неба бачите, все. Якщо ж ви сідаєте в автомобіль з таким же невеликим зростом, але у вас є можливість налаштувати сидіння по висоті, іноді це можуть бути навіть регулювання вправо-вліво, зміщення. Якщо ви максимально комфортно виставили собі робоче місце, сидіння, відповідно і видимість у напрямку руху ви можете собі зробити набагато кращу, тобто обрати. Тобто видимість напрямку руху залежить від багатьох факторів. Нас більше цікавить з точки зору запам'ятовування ось це визначення, яке показане внизу. Будь ласка, запам'ятайте його. В тестах чомусь підкреслюю дуже часто. Ось це фігурує. Недостатня видимість. Це видимість в напрямку руху менше 300 метрів у сутінках, умовах туману, дощу, снігопаду. Два питання в тестах є ось по цьому визначенню. Це питання, яка саме відстань вважається недостатньою видимістю, ось вони менше 300 метрів. І друге питання – це причини недостатньої видимості. Причини ви також бачите. Більше умови. Рухаємося далі, запам'ятовуємо. Вимушена зупинка. Дивіться, вимушена зупинка – це, ну, як бачимо ми з самого визначення, може бути зупинка, власне, за вашим бажанням, так? Тобто ви обираєте місце, ви обираєте час. Може бути зупинка, яка не залежить від вашого бажання. Так ось зупинка буде вважатися вимушеною. В
чому різниця? Якщо зупинка вимушена, то ви цей процес, ще раз підкреслю, не контролюєте. Це може статися де завгодно. Тому вимушену зупинку ви зможете виконати, наприклад, там і в межах перехрестя. Ну, де це сталося, там ви зупиняєтесь. Так все ж таки, які критерії вимушеної зупинки? Тобто, коли вас не можуть, наприклад, оштрафувати за зупинку в неположеному місці? Це, дивіться, припинення руху транспортного засобу через його технічну несправність. Тобто поломка транспортного засобу – це перше. Друге – це причина, це причина пов'язана з вантажем. Тобто ви перевозите якийсь вантаж, цей вантаж, не знаю, почав там випадати, волочитися, якось він там сповзає з кузова, чи там ще, тобто є якась небезпека, яка спричинена вантажем. І третє, це стан учасника дорожнього руху. Тобто, ну, в першу чергу, це якісь проблеми зі здоров'ям або у вас як водія, або у вашого пасажира. Відповідно, ви зупиняєтесь для того, щоб надати допомогу якусь. Це три причини. Ну і четвертою окремою причиною може слугувати перешкода для руху. Наприклад, ви рухаєтеся проїжджу частину, все у вас добре, автомобіль рухається, зі здоров'ям все гаразд, але перед вами відкритий люк каналізаційний. І для того, щоб в нього не впасти і безпечно в'їхати, ви спочатку зупиняєтесь, потім акуратно його об'їжджаєте. Під час вимушеної зупинки вмикається аварійна світлова сигналізація на автомобілі. Якщо питань немає, йдемо далі. Випередження. Дивіться, випередження, таке поняття як випередження, воно сумісне з поняттям обгону. Тому ось, власне, на одному слайді їх два й приведено. Дивіться, випередження – це рух транспортного засобу із швидкістю, що перевищує швидкість попутного, який рухається поряд по суміжній смузі. Що таке суміжна смуга? Сусідська смуга. В даному випадку, дивіться, я рухаюсь на синьому автомобілі, ось він. Ви рухаєтесь на автомобілі зеленому. Маневр, який зображений в даному випадку, називається випередженням. Чому? Тому що ми рухаємося по сусіднім смугам в одному напрямку. Зверніть увагу, ось він, ось вона лінія, яка відділяє зустрічний рух. Ми на зустрічну смугу не виїжджаємо. Тому це є випередження. Ми не використовуємо зустрічну смугу. Дивимося, обгін – це випередження одного або декількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на зустрічну смугу руху. Ось тут водій чорного автомобіля на малюнку справа, він виконує обгін, тому що ось ця смуга, вона зустрічна. Різниця зрозуміла? Як на вашу думку, який маневр є більш небезпечним, випередження чи обгін? Обгін. Обгін. Ну, звісно, обгін, тому що є у вас тут ризик зустріти транспортний засіб, який вам назустріч рухається. Обгін – це апріорі є більш небезпечним маневром. Ви повинні запам'ятати, випередження, як такове, воно ніколи не забороняється жодними знаками, жодною розміткою. Якщо у вашому напрямку рухається декілька смуг, ну, в даному випадку дві, так? Перша, друга. Тобто, якщо в вашому напрямку рухається всього одна смуга, ось на цій дорозі водій чорного автомобіля, він не може робити випередження, в нього немає сусідньої смуги. Ну, в нього одна смуга. Тут або обгін, або він просто рухається позаду синього. Все. Так ось, якщо в вашому напрямку рухається дві або три смуги, ви можете робити випередження завжди. Випередження ніколи не забороняється ні знаками, ні розміткою.
Знову ж таки, якщо ось тут умовно справа у вас буде ще одна смуга, то водій зеленого автомобіля, він і справа також може зробити випередження. Це правилами не заборонено. Обгін, більш серйозний маневр, виконується дуже зважено. Обгін може бути заборонений знаками. Обгін може заборонятися розміткою, якщо тут суцільна лінія розмітки. Тобто, давайте таке резюме підводимо, обгін – це більш серйозно. Тому, стосовно випередження, ми з вами більше цього питання торкатися не будемо практично, а стосовно обгону будемо розмовляти багато, цілий розділ буде. Водій. Водій – це особа, яка керує транспортним засобом, має посвідчення водія. Для трактористів це посвідчення тракториста-машиніста, тимчасовий дозвіл і так далі. Посвідчення водія повинно бути, підкреслюємо, відповідної категорії. Про це ми вже сьогодні з вами декілька разів говорили. Дуже цікаво, зокрема для вас, ось це речення. Водієм також є особа, яка навчає керуванню транспортним засобом, перебуваючи безпосередньо в транспортному засобі. Тобто, поки ви не отримали посвідчення водія, ви їздите на практичних водіннях з інструктором, то, власне, ви як учень не несете відповідальність за те, що відбувається на дорозі. В даному випадку водій, ось він знаходиться справа. І у випадку, знову ж таки, я вас не лякаю, я просто приклади приводжу. У випадку, якщо станеться дорожньо-транспортна пригода, то навіть ось коли будуть складатися протоколи, працівниками поліції буде фіксуватися факт ДТП, водієм буде вказуватися інструктор. Тобто те, що він сидів справа, а не за кермом, не має ніякого значення. У нього є відповідний документ, який дозволяє йому навчати керуванню. І якщо за кермом не сиділа особа з посвідченням водія, у всіх протоколах, у всіх документах, аж до суду, водієм вказується інструктор. Це зрозуміло? Немає запитань? Рухаємося далі. Власник транспортного засобу. Тобто з водієм було, в принципі, все зрозуміло. Це особа, яка або сидить за кермом і має посвідчення водія, або той, хто сидить справа від вас і має відповідний документ про те, що він може навчати керування. Власник транспортного засобу. Власником транспортного засобу може бути як особа, яка знаходиться в транспортному засобі, так і будь-яка інша фізична або юридична особа. Не обов'язково власник буде знаходитися в автомобілі. Власник – це той, хто фігурує в реєстраційних документах. Ось він, власник. Він вказується в реєстраційних документах. В техпаспорті він вказується. Хто знаходиться за кермом, власник чи якась інша особа – це зовсім поняття, скажімо так, це поняття зовсім різні. Часто це дійсно одна й та ж особа, але дуже часто власником є один фізичний або юридичний суб'єкт, а за кермом знаходиться зовсім інший. Власник має майнові права на транспортний засіб. Тобто це його власність, це його майно. Хто керує цим майном, тут уже можуть бути різні абсолютно варіації. Передати право керування власник може, просто надавши реєстраційний документ. Тобто давши техпаспорт. Все. Далі керує вже водій. Газон. А, вибачте, в мене питання. А якщо, наприклад, виїжджати за кордон з машиною, яка не є твоєю власністю, тобі потрібен лише техпаспорт чи треба оформлювати якийсь документ? Дивіться, є така функція, як спеціально техпаспорт для виїзду за кордон.
Тобто це оформлюється в територіальному сервісному центрі. Ну, от, наприклад, ви хочете виїхати за кордон на моєму транспортному засобі, так? Я є власником, я залишаюсь в Україні, я з вами не виїжджаю, я в машині не знаходжусь. Відповідно, під час перетину кордону той же, наприклад, та ж нотаріальна довіреність, вона втратить силу в іншій державі, по факту. Тому для виїзду, якщо вам потрібно виїхати на чужому транспортному засобі, ми повинні звернутися, я як власник транспортного засобу, ви як особа, яка хоче його отримати в користування, ми звертаємося до територіального сервісного центру. Мій техпаспорт, ось цей основний документ, який оформлений на мене, його забирають, а на ваше ім'я оформлюють тимчасовий техпаспорт. Є така функція. Ну, ось тут нижче показаний тимчасовий реєстраційний талон. Це буде не такий документ, але назва в нього буде, по суті, така сама. Тимчасовий реєстраційний документ буде. І ви з цим техпаспортом будете виїжджати за кордон. Тобто ви там будете фігурувати, як от тут бачите, якщо видно... Я є власником, але ну щось на кшталт може користуватися або щось таке. І ось з таким документом ви можете виїжджати за кордон на чужому транспорті. Зворотню операцію. Ще раз повторюю, в чому різниця ось цього техпаспорту? Основного і тимчасового. Тимчасовий техпаспорт, він не дає вам майнових прав на автомобіль. Ну, це я... Відповів на ваше питання? Так, дякую, зрозуміло. Рухаємося далі. Газон. Зверніть увагу, ну, знову ж таки, поняття газон, я думаю, для нас слово газон, коли чуємо, образ у кожного якийсь малюється. Чому, власне, це поняття фігурує в правилах дорожнього руху? Є чітке формулювання, що заборонена стоянка на газонах. Тобто, якщо ви їдете за містом і бачите просто, ну, як кажуть, траву, бур'ян, на узбіччі, ви можете на неї заїхати і зупинитися там. Але якщо ви їдете по проспекту Гагаріна і бачите поряд ось подібного роду висаджені трави і на них паркуєтесь, ось це порушення правил дорожнього руху. Тому, оскільки ввели ось цю заборону на паркування на газонах років 10 тому, можливо більше навіть, відповідно правила дорожнього руху додали ось це поняття. Гальмовий шлях. Ми дещо вже цього поняття сьогодні з вами його згадували. Гальмівний шлях, гальмовий шлях – це відстань, що проходить транспортний засіб під час екстреного гальмування з початку здійснення впливу на механізм, тобто на педаль, і до місця зупинки. Тобто за великим рахунком ось можемо побачити, ну, напевно, на малюнку зліва знизу буде найкраще видно. Дивіться, ось тут межу спільну таку зроблю. Ось це момент часу, коли я побачив перешкоду. Відповідно, ось якийсь час Т, так? Я побачив перешкоду, і якийсь час ось він. Він мені знадобився для того, щоб прийняти рішення. Ну, тобто, час реакції між тим, що я перешкоду побачив, і я прийняв для себе якийсь алгоритм дій. Ну, натиснути на педаль галю. Тобто, знаєте, як кажуть, хтось швидше реагує, а хтось повільно реагує. Так ось саме цей час він і характеризує, наскільки швидко ви реагуєте. Так ось, поки ви там собі вирішували, автомобіль в цей час їхав. Далі. Ось він
жовтим кольором показано, скільки автомобіль проїжджає, поки ви там собі щось вирішуєте. Потім, ось тут, ви натисли на педаль гальм, уже натисли, і далі йде процес гальмування. Так ось, все, що показано далі червоним кольором, це гальмівний шлях. Зверніть увагу, як він залежить від швидкості руху. Тобто, ми з вами побачили на пішохідному переході особу, і якщо ми їхали з вами зі швидкістю 60 або 70 км в час, ми на годину, ми з вами встигли зупинитися. Якщо ми з вами їхали з більшою швидкістю, то вже просто по інерції ваш автомобіль зупинитися не встигне. Це ще раз говорить про те, що необхідно пам'ятати закони фізики. Я думаю, більшість з присутніх на ковзанах каталися. І ось коли ви по льоду їдете на ковзанах і хочете зупинитися, ви миттєво це зробити не зможете. Є прийоми, але це якщо ви там ковзани поперек ставите, так, це ось такий кардинальний прийом, не всі його можуть виконати. Але якщо ви просто будете намагатися зупинитися, ось там, акуратно гальмуючи, то у вас буде якийсь гальмівний шлях, ви будете рухатись по інерції, тому що маса вашого тіла буде штовхати вас вперед. Так це маса вашого тіла там 60 кілограмів. Уявіть собі, що маса автомобіля 1,5 тонни, і він рухається зі швидкістю 60 км за годину. Ця інерція в нього буде просто шалена. І саме ось інерція, вона і обумовлює цей гальмівний шлях. Якщо це буде не асфальт, а, наприклад, ось тут буде лід, то, відповідно, ось ці всі метри, які ми бачимо, їх можна буде сміливо помножувати на 2. Тобто ось ці всі відстані, вони будуть вдвічі більше десь. Рухаємося далі. Габаритно-ваговий контроль. Поняття габаритно-вагового контролю в ПДР, воно фігурує, але для вас, як водіїв легкових автомобілів, воно не є актуальним. Габаритно-ваговий контроль – це перевірка габаритних і вагових параметрів транспортного засобу. Чули про такі речі, як перегрузи, перевантаження. Для того, щоб боротися з цими перевантаженнями на дорозі, існують пункти габаритно-вагового контролю. Тобто це місця, вони можуть бути стаціонарні, а можуть бути пересувні, де працівник поліції може зупинити транспортний засіб і є технічні засоби для того, щоб цей автомобіль зважити і обміряти. Ось це, власне, називається пунктом габаритно-вагового контролю. Йдемо далі. Головна дорога. Є таке одне з ключових, мабуть, понять в правилах дорожнього руху, як головна дорога, перевага або поступитися дорогою. Так ось, що ж таке, власне, головна дорога? Головна дорога – це або дорога, яка позначена спеціальним знаком, ось цей знак, він так і називається – головна дорога. Або головна дорога може бути позначена ось такими знаками, серією. Дивіться, на цих знаках, які внизу зображені, тут у нас, в принципі, зображено перехрестя певної конфігурації. Ось ви, як люди, не знайомі зі знаками, ми ще їх не розбирали. Як ви думаєте, як на цих ось знаках, на будь-якому з цих 4, які приведені, як тут розпізнати, де дорога головна, а де другорядна? Та, яка зі стрілочки, по якій їдеш. От мені сподобалась фраза, по якій їдеш. Тобто, коли я їду по дорозі, вона завжди головна. Виходить. Це дуже добре, але цей принцип для руху далі брати для себе не потрібно. Це неправильно. Дивіться, тут, власне, за товщиною ліній. Ось на цих знаках, якщо ви звернете увагу і більш уважно подивитесь, лінії різної товщини. Так, дійсно, ось тут так співпало, що скрізь, де ми їдемо, дійсно, ось всі 4 знаки, головна дорога – це та, по якій ми рухаємось, тобто ось ця.
Але насправді це не завжди буде так. І на цих знаках ви за товщиною лінії визначаєте головну дорогу. Та, яка більш лінія широка, це дорога головна. Ті, які більш тонкі або тонка, це дорога другорядна. Тобто головну дорогу ми можемо визначити або за знаками, якщо вони є, або, дивіться, знаків може не бути, за покриттям. Перехрестя, ось воно на малюнку. Дивіться, жодного знаку тут немає. Але ми говоримо наступне. Ось ця дорога є головною, ось ця. Тому що вона асфальтована. А ось ця, по якій ми виїжджаємо, вона є другорядною, тому що вона ґрунтова. Стосовно визначення головної дороги за покриттям, запам'ятайте, будь ласка, у нас далеко не на кожному перехресті, особливо якщо ви десь там з польової дороги виїжджаєте на асфальтовану, не завжди будуть стояти знаки. Так ось ви повинні пам'ятати, що якщо ви виїжджаєте з дороги ґрунтової, відповідно, вона у вас другорядна. Зверніть увагу на друге речення. Наявність на другорядній дорозі покриття перед перехрестям не прирівнює її по значенню до перехрещуваної. Про що йде мова? Мова йде про цю ось частину. Дивіться, ось тут кусочок асфальту такий. Це не означає, що дороги рівнозначні. Як ви думаєте, навіщо ось цей кусочок асфальту? Він, ну, часто ми його будемо бачити, якщо звернете увагу, там за грибами поїдете і будете з'їжджати на якусь польову дорогу, то ось часто будуть такі асфальтовані шматочки. Навіщо вони потрібні? Щоб бруд не попадав на основну дорогу. Так, щоб якщо ви виїжджаєте за несприятливих умов, там, вологої погоди, якщо ви виїжджаєте з польової дороги, то ось на цьому шматочку, щоб основна частина бруду залишалася, щоб ви на асфальтовану дорогу, на асфальт не витягували за собою бруд. Дійсно, це все правильно. Поняття вдосконаленого покриття. Знизу визначення. Вдосконалене покриття – це цементобетонне, асфальтобетонне, залізобетонне або армобетонне збірне покриття. Тобто будь-яке покриття, власне, яке відрізняється від ґрунту або накатаної дороги. Тобто все це називається одним таким збірним поняттям – вдосконалене покриття. Поняття «дати дорогу». Дивіться, якщо у нас є головна дорога, то на підсвідомості навіть, ось я цього ще вам не говорив, але на підсвідомості, я думаю, ви розумієте, якщо ви їдете по дорозі головній, то у вас є якась перевага, напевно, в русі. Ми про це далі будемо говорити. Якщо у когось є перевага в русі, дивіться, у нас в даному випадку по головній дорозі рухається водій червоного автомобіля. Відповідно, в нього на даному перехресті є перевага в русі. Він рухається без зупинки. При цьому, зараз одну хвилинку. Так, залишилось не так багато. Зарядку потрібно вимкнути. Дивіться, якщо ви рухаєтеся... Якщо ви рухаєтеся по головній дорозі, то ті, хто рухаються по дорозі другорядній, ну ось в даному випадку водій сірого автомобіля, він же ж повинен якось дати вам дорогу, поступитися дорогою, але його про це потрібно повідомити. Поняття «дати дорогу», дивимося, «дати дорогу» – це вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, не здійснювати будь-яких маневрів, за винятком звільнити займану смугу, якщо це може примусити інших учасників, які мають перевагу, змінити напрямок або швидкість руху. Тобто дати дорогу означає зробити так, щоб водій, який рухається по головній, проїхав першим. Зверніть увагу, у вимозі дати дорогу немає вимоги про обов'язкову зупинку. Іноді, щоб дати дорогу, потрібно зупинитися. Іноді достатньо просто зменшити швидкість.
ще раз підкреслюю, не асоціюйте для себе поняття дати дорогу із зупинкою. Це неправильно. Рухаємося далі. Денні ходові вогні. Зовнішні світлові прилади білого кольору передбачені конструкцією ТЗ, які встановлюються спереду для покращення видимості. Раніше ось ці денні світлові вогні ми повинні були використовувати лише у осінньо-весінній період, осінньо-весняний, вибачаюсь, тобто з 1 жовтня по 1 травня. Зараз зміни в правилах дорожнього руху підписали, і ось ці денні світлові вогні ми будемо використовувати на протязі всього року. Лише за межами населених пунктів. В населеному пункті не потрібно. Дозволена максимальна маса. Максимальна маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, водієм, пасажирами, що встановлена технічною характеристикою транспортного засобу. Тобто цифра дозволеної максимальної маси, вона занесена до реєстраційного документа, до техпаспорта. Є прям такий рядок. Повна маса транспортного засобу. Ось цю масу перевищувати не можна. Якщо ми говоримо про масу автопоїзда, дозволена максимальна маса, то це у нас буде сума маси самого автомобіля і плюс маса причепа. Дорожньо-транспортна пригода. Подія, що сталося під час руху транспортного засобу, внаслідок якої загинули або поранені люди, чи завданий матеріальний ущерб. Я думаю, що ви розумієте самі, що таке ДТП, тобто окрім ось цього визначення, я думаю, краще асоціація якась в кожного в голові спливає в цей момент. ДТП за своєю тяжкістю можуть бути різні, але будь-яка пригода, де є хоч якийсь матеріальний ущерб, хоч на 200 гривень, це все можна класифікувати як ДТП. Залишення місця ДТП. Ось це дуже важливо, це, скажімо так, дуже серйозне порушення правил дорожнього руху. Дії учасника ДТП спрямовані на приховання факту, які спричинили необхідність проведення поліцейськими заходів щодо розшуку та встановлення учасника. Тобто, коли ви на парковці комусь дзеркало відбили, і замість того, щоб залишитися і віддати людині там 500 гривень компенсації, чи там якось домовитись, ви просто поїхали з місця ДТП. А потім виявилося, що там біля супермаркету на парковці було відеоспостереження, і вас, в принципі, через дві доби знайшли. Тобто ви могли б просто залишитись на місці і відшкодувати людині збитки якісь, на цьому все завершилося. А так, людина звернулася до поліції, написала заяву, вас знайшли, і замість того, щоб заплатити якісь там 500 чи 1000 гривень, ви можете позбавитись права керування на цілий рік. Потім перездача і всі ось ці негативні наслідки. Тому залишення місця ДТП – це дуже серйозно і... Я розумію, що якщо ви є учасником ДТП, навіть незначного, ну це стрес, морально, там, ви до цього не готові, все, але потрібно взяти себе в руки і з холодною головою до цього підійти. Краще все вирішити законним шляхом, ніж потім це вам, як от кажуть, аукнеться. Знайдуться або свідки якісь, або якісь відеозаписи, або в цьому автомобілі, хоча він стояв на парковці, відеореєстратор був вімкнений. Ну, маса може бути моментів насправді. Рухаємося далі. Дорожні роботи. Роботи, що пов'язані з будівництвом, реконструкцією, ремонтом чи утриманням робіт у належному, утриманням доріг у належному стані. Відповідно, є знак, ви його бачите, дорожні роботи. В зоні проведення дорожніх робіт, ми про це будемо далі говорити, можуть бути певні обмеження для руху. Дорожні умови. Дорожні умови – це сукупність факторів, що характеризуються
з урахуванням пори року, періоду доби, атмосферних явищ, погодних явищ, характеризують видимість в напрямку руху, стан поверхні проїзної частини, ширину, величину ухилів і так далі, які повинен враховувати водій під час вибору прийомів по керуванню транспортним засобом. Тобто це все, що нас оточує, і це все, на що ми повинні звертати увагу. Дивіться, в поняттях дорожні умови ми не беремо якісь обмеження, які там вводяться, наприклад, знаками. Ні, це ось ті фактори, які водій повинен враховувати самостійно. Тобто видимість гарна чи погана, дорога гарної якості чи поганої, їдемо вгору чи згори. Це все водій враховує на власний розсуд, але він враховувати це повинен. Дорожня обстановка. Це, по-перше, сукупність факторів, які враховують дорожні умови, тобто ось все, що було вказано раніше, а також враховується наявність перешкод на певній ділянці дороги, інтенсивність і рівень організації дорожнього руху, дорожня розмітка, знаки, наявність, відсутність цих самих знаків, розмітки, світлофорів. Все це, знову ж таки, повинен врахувати водій під час вибору швидкості руху, прийомів керування транспортним засобом. Дивіться, попереднє твердження, ось дорожні умови і дорожня обстановка, це такі поняття досить схожі. Якщо хочете для себе їх якось розмежувати, то дорожні умови – це все ж таки більш фактори природного походження. А дорожня обстановка – це більше фактори штучного походження, тобто засоби регулювання руху, світлофори, наявність або відсутність інших учасників руху – це все ж таки більше такі штучні фактори. Але і на перше, і на друге ми з вами повинні реагувати і у відповідності до цього обирати режим руху. Естакада. Дивіться, буде в нас тут три з суміжних поняття: естакада, шляхопровід і міст. Як правило, ось всі ці три елементи, ось люди, які є далекими від керування, все це називають мостами. Насправді це дещо інші речі. Дивіться, естакада – це інженерна споруда для руху транспортних засобів або пішоходів, підняття однієї дороги над іншою, тобто, по суті, перехрестя на різних рівнях, але естакада не має з'їздів на іншу дорогу. Зверніть увагу, на будь-якому малюнку, хоч справа, хоч зліва, є у нас одна дорога, є у нас дорога інша, але з'їхати з першої на другу ми не маємо можливості. Це естакада. Шляхопровід. Дивіться, по суті, те ж саме, ось навіть не буду зачитувати, по суті, те ж саме, ось одна дорога, ось інша, але різниця полягає в тому, що ви можете зверху з'їхати вниз, або навпаки, знизу піднятися наверх. Різниця між шляхопроводом і естакадою зрозуміла? Так. Так. Вибачте, буквально одну хвилинку, демонстрацію зупиню, зарядку вімкну, і ми з вами продовжимо. Вибачаюсь.
Так, прошу вибачення, продовжуємо. Повертаємося до нашої трансляції. Так, є трансляція, я так розумію. І третій об'єкт із даної нашої серії – це міст. Ось якщо і естакада, і шляхопровід – це були штучні споруди, але за великим рахунком ми їх можемо характеризувати як перехрестя на різних рівнях. Так ось міст – це взагалі інша річ. Це споруда, яка просто призначена для подолання перешкоди. Річка, яр, між двома горами міст. Тобто, ось якщо естакада і шляхопровід – це все ж таки, ну, скажімо так, це не міра невимушена, а це для покращення нашого комфорту на дорозі. Тобто нам так зручніше. Так ось міст – це вимушена міра. Ну, ми не можемо побудувати дорогу через річку, якщо у нас не буде моста. Тому, будь ласка, розрізняйте ось ці три поняття, і не потрібно говорити, що ось там на проспекті Героїв Харкова біля Сан-Сіті Плаза у нас міст. Це у нас шляхопровід в даному випадку. Тому ви вже повинні ставати на бік водіїв, скажімо так, переходити з табору пішоходів в табір водіїв і повинні вже, якщо не висловлюватися, то хоча б мислити вже повинні правильно починати. Рухаємося далі. Житлова зона. Дивіться, ну, з точки зору правил дорожнього руху, перша ознака житлової зони, це є ось такий ось дорожній знак. Скажіть, будь ласка, ну, всі ми з вами, ну, більшість, я думаю, живемо все ж таки не в приватному секторі, а в спальних районах. Хто бачив ось подібні знаки? Житлова зона. Не бачила. Ну, ось дивіться, я можу, якщо б зараз хтось сказав, що бачили, я б навіть, ну, напевно, з вірогідністю відсотків 90, я б навіть вгадав, де ви живете. Знаєте, де зараз можна бачити ось ці знаки? Це забудови, новобудови, як наш забудовник головний зветься, хотів так зразу сказати, жилстроя. Ось там, де жилстрой ось ці райони нові будує, ну, в багатьох частинах міста, ось вони, коли двори обладнують свої там, ось ці всі там дитячі майданчики, заборчики ставлять, вони ставлять ось такі знаки. Але в переважній більшості, де старі забудови, там, наші спальні райони, цих знаків немає. Це не означає, що у нас немає житлових зон. Тому, будь ласка, запам'ятайте це поняття ось в такому вигляді. Що житлова зона – це будь-яка дворова територія. Це в правилах так написано. А знак, ось якщо він буде, добре. Якщо його не буде, нічого страшного. Тобто, заїжджаючи в будь-який двір, розташований поблизу багатоповерхівок, ви розумієте, що ви знаходитеся в житловій зоні. Чому це важливо розуміти? Да тому, що в житловій зоні є дуже багато обмежень для водія. В першу чергу це швидкість. Якщо ми в'їжджаємо в житлову зону, наша швидкість не повинна перевищувати 20 км за годину. Не буде там ніяких знаків з цифрою 20, просто водій сам, знаючи, що це житлова зона, він сам повинен дотримуватись такої швидкості. І буде ще ряд обмежень. Тому ми житлову зону повинні ідентифікувати і розуміти, коли ми там знаходимось. Залізничний переїзд. Перехрещення дороги із залізничними коліями на одному рівні. Всі в своєму житті бачили залізничні переїзди? Так. Я думаю, бачили. Вони можуть бути з різним ступенем облаштування, десь може бути тільки знак
стоп для того, щоб водії знали, де зупинитися. Десь це може бути і шлагбаум, і світлофор. Тобто облаштування може бути різне. Але на даному етапі ми просто запам'ятовуємо, що це перехрещення дороги з залізничними коліями. Будь ласка, не плутайте і не співвідносьте залізничні переїзди з трамвайними коліями. Трамвайна колія і залізничний переїзд не мають абсолютно нічого спільного. Трамвай – це так званий рейковий транспортний засіб, що рухається по трамвайній колії. Якщо залізничний переїзд – це місце, зона підвищеної небезпеки, за неправильний переїзд залізничної колії нас можуть позбавити права керування автомобілем від півроку до року. Це дуже серйозно. То трамвайна колія – це набагато більш простий елемент. Ми навіть можемо рухатися, по суті, без обмежень по трамвайній колії. Ну, лише потрібно пам'ятати, що там по трамвайній колії попутного напрямку, а не по зустрічній. Ну, але це все нюанси, рухатися можна. Тому трамвайна колія і залізничний переїзд не мають нічого спільного. Йдемо далі. Засліплення. Фізіологічний стан водія, коли в результаті дії світла на ваші органи зору, ви не в змозі об'єктивно оцінювати картину перед собою, тобто погіршується зір ваш, якщо коротко. Потрібно пам'ятати, що засліплення може бути як пряме, показано на малюнку зліва, тобто від зустрічного автомобіля, так і часто засліплення можемо спостерігати через дзеркало заднього вигляду. Тобто, коли водій, який рухається позаду вас, їде, наприклад, з дальнім світлом фар, відповідно, через дзеркало це все світло відбивається і потрапляє вам в очі, відповідно, це може бути також засліплення. У нас буде алгоритм, як повинен діяти водій, якщо його засліпили, тому ось таке визначення ми з вами розглядаємо. Зупинка. Є два суміжних поняття – зупинка і стоянка. Запам'ятовуємо, ну, що таке зупинка, я думаю, якби без репетиції у вас запитали, що таке зупинка. Та, ну, коли автомобіль зупиняється, все якби елементарно просто. І дійсно це так, але зупинка і стоянка між собою різняться ось цим фактом. Якщо транспортний засіб припиняє рух на час до 5 хвилин, це зупинка. Якщо більше 5 хвилин, це стоянка. Ось в чому буде різниця. Відповідно, зверніть увагу, ось знак, який розташований у нас зліва, він забороняє лише стоянку. Тобто ось тут, як показано на малюнку, зупинитися на час до 5 хвилин ми можемо, тому що даний знак забороняє лише стоянку. Якщо ми тут зупинимося і будемо стояти більше 5 хвилин, ми вже порушуємо дію знака. Знак, який знаходиться праворуч, він забороняє і зупинку, і стоянку. Тому важливо розуміти ось цю межу між двома поняттями – зупинка та стоянка. Стоянка – припинення руху транспортного засобу на час більше, ніж 5 хвилин. Рухаємося далі. Колона пішоходів. Організована група людей, яка рухається по проїжджій частині в одному напрямку. Я думаю, ось якщо поглянути на малюнок, який справа розташований, то більше зрозуміло, що таке колона пішоходів. Колони пішоходів в спокійний час до повномасштабного вторгнення ми могли спостерігати в місті, коли, наприклад, рухалися курсанти. Там курсанти університету повітряних сил там, чи МЧС університету, ось вони рухалися саме так. Спереду і ззаду були два чоловіки, які показували габарит цієї всієї колони, ну і були вилаштовані ось подібним чином основна маса курсантів. Колона транспортних засобів – це те, що ви будете бачити періодично на дорозі. І стосовно руху в колонах,
мається на увазі рух в колонах транспортних засобів, ми з вами будемо цілий розділ розглядати. Колона транспортних засобів – організована група, ось тут важливо для себе виділити, з трьох і більше транспортних засобів. Тобто, якщо рухається два автомобілі, вони ще колоною не вважаються. Якщо три і більше, вважаються колоною. Ще разом рухаються в одному напрямку, безпосередньо один за одним, з увімкненим ближнім світлом фар. Це обов'язково, і ще обов'язково встановлюється ось така літера К. Про це ми далі поговоримо, розділ буде. Край проїзної частини для нерейкових транспортних засобів. Це може бути видима або умовна лінія. Лінія в місті прилягання проїжджої частини до узбіччя, тротуару або розділювальної смуги. Дивіться, ось в даному випадку ми беремо, дивіться, край проїзної частини для автомобіля. Для водія в даному випадку є край проїзної частини зліва, це ось він, бордюр. І є справа, але справа, зверніть увагу, бордюр він далі, ось аж де бордюр, а справа край проїзної частини для водія, це ось ця лінія. Чому? Що у нас іде ось правіше? Це що у нас уже буде? Це буде велосипедна доріжка в даному випадку. Тому край проїжджої частини у водія з одного боку позначений бордюром, з іншого боку розміткою. Може бути, що край проїжджої частини – це взагалі межа, де асфальт переходить у узбіччя, тобто асфальт переходить у ґрунт. Відповідно, край проїжджої частини, якщо зрозуміло, наступне поняття – крайнє положення на проїзній частині. Зверніть увагу, дивимося, читаємо. Крайнє положення – це таке положення транспортного засобу на відстані від краю проїзної частини, яке не дає можливості рухатися попутному транспортному засобу, в тому числі двоколісному, ближче до краю проїзної частини. Дивимося малюнок справа. Дивимося знизу, нижню частину малюнку. Водій білого автомобіля повертає направо, не з крайнього правого положення. Чому? Тому що правіше від нього є учасник руху, в даному випадку велосипедист. Ось такий поворот направо є порушенням правил дорожнього руху. А ось на малюнку зверху водій білого автомобіля повертає направо з крайнього правого положення. Відповідно, це не є порушенням ПДР. Якщо подивитися уважно, як ви вважаєте, який маневр є більш безпечним для обох учасників? Той, що зверху, чи той, що знизу? Зверху. Ну, відповідно, зверху, так? І водій автомобіля не ризикує, власне, тим, що він наїде на пішохід, на велосипедиста, вибачаюсь. І велосипедист в безпеці в такому випадку. Аналогічна, по суті, ситуація. Малюнок зліва знизу. Зверніть увагу, водій червоного автомобіля, він повертає направо. При цьому він не зайняв крайнє праве положення. Що відбулося? Відбулося зіткнення з мотоциклістом. От ідеальні варіанти. Малюнок зліва зверху. Відповідно, і ось ці два учасники зайняли крайнє праве положення, а ось ці два учасники зайняли крайнє ліве положення на проїзній частині. Якщо тут запитань немає, якщо зрозуміло, рухаємося далі. Крісло колісне. Крісло колісне – це поняття, яке було введене досить недавно в право дорожнього руху, десь в 2019 або 2018 році. До цього це поняття виражалося як інвалідний візок. Потім ми прийшли до того, ну, мається на увазі, в країні прийшли до того, що це не є толерантним, що це ображає певні категорії.
населення, тому ось з'явилося таке поняття, як крісло колісне. Візуально, я думаю, ви побачили зображення, і далі пояснювати особливо не варто. Це спеціально сконструйований засіб, який призначений для руху осіб з інвалідністю та осіб, які відносяться до малогабаритних груп населення. Крісло може бути обладнане двигуном або приводитися в дію мускульною силою. В правилах дорожнього руху це поняття обов'язково повинно бути, тому що дана категорія учасників також може користуватися дорогами загального користування, може знаходитися поруч з нами. Тому ми будемо обговорювати, де, як вони можуть переміщуватися. Маневрування. Якщо коротко, то маневр – це будь-яка зміна вашого руху. Тобто, як бачимо, початок руху, перестроювання в русі з однієї смуги на інше, поворот ліворуч, поворот праворуч, розворот, з'їзд проїжджої частини, рух заднім ходом. Тобто, ось всі ці прийоми мають спільну назву маневр. Якщо я рухаюся в своїй смузі прямо, я маневрів не виконую. Якщо я починаю рухатися назад або відхиляюся в будь-якому напрямку праворуч-ліворуч, я виконую якийсь маневр. Маршрутні транспортні засоби. Що таке маршрутні транспортні засоби, ми з вами і так знаємо, але мається на увазі не лише маршрутні автобуси, це іноді ще звучить. До маршрутних ТЗ відносять трамваї, тролейбуси, таксі, мікроавтобуси. Ключове, що їх об'єднує і що їх відрізняє від звичайних автомобілів. Рухаються за встановленими маршрутами, це перше. І друге, мають визначені місця для посадки, висадки пасажирів. Тобто можуть користуватися зупинками громадського транспорту. Буквально ще, я думаю, 5-10 хвилин, і ми з вами закінчуємо. Потерпіть, будь ласка, ще трошки. Рухаємося далі. Механічний транспортний засіб. Про це ми з вами вже говорили. Мопед. Є у нас в правилах дорожнього руху два, знову ж таки, суміжних поняття. Це мопед і мотоцикл. Візуально ви їх собі уявляєте і першу, і другу категорію, там і там, як правило, два колеса, хоча мотоцикл іноді має три колеса. Дивіться, хай у вас формулювання ось це не вводить оману. Дивіться, транспортний засіб з боковим причепом. Ось те, що показано на малюнку вище, це якраз і є мотоцикл з боковим причепом. Те, що в народі називають мотоцикл з коляскою, ось це мотоцикл з боковим причепом, щоб ви розуміли. Так ось, яка ж різниця між мопедом та мотоциклом? Ну, по-перше, мопед – це категорія А1 в посвідченні водія, а мотоцикл – це категорія А. Ось це також різниця. Так ось, мопед – це двохколісний транспортний засіб, який має двигун з об'ємом до 50 кубічних сантиметрів або до 4 кВт. Ось це мопед. Велосипеди з підвісними двигунами. Зараз дуже багато ми бачимо електровелосипедів. Ось вони всі за своєю характеристикою відносяться до мопедів. Мотоцикл. Це також двохколісний транспортний засіб, можливо, з боковим причепом, з робочим об'ємом більше 50 кубічних сантиметрів. Тобто ось ця межа в 50 кубічних сантиметрів, вона і розділяє мопеди і мотоцикли. Відповідно, якщо у вас колись в майбутньому постане питання придбати собі двохколісний транспортний засіб, ви повинні чітко розуміти, що це повинно бути, мопед чи мотоцикл, хоча б для того, щоб посвідчення водія потім правильну категорію відкрити. Рухаємося далі, якщо немає запитань. Населений пункт. Забудована територія,
в'їзди, на яку і виїзди з якої позначаються відповідними знаками. Знаки у нас приведені. Зверніть увагу, є різниця в фоні. Це ось новий формат знаків. Якщо говорити про знаки, які, ну, в правилах дорожнього руху, ми їх будемо бачити саме такими в книжці. Але якщо ми говоримо про ті знаки, які будемо бачити на дорозі, то, як правило, їх ще не замінили, і ось цієї частини там просто немає. Тобто йде лише назва населеного пункту українською мовою. Але це не важливо, це ми просто, скажімо так, побачили і запам'ятали. Тобто в теорії ось так на дорозі буде дещо по-іншому. І буде, можливо, буде вам зустрічатися, навіть не можливо, а обов'язково буде вам зустрічатися два формати знаків. Це знаки з білим фоном і, власне, з блакитним. В чому різниця? Якщо ми перетинаємо знак з білим фоном, то після його перетину ми вже фактично потрапляємо в межі населеного пункту, де діють правила руху в населеному пункті. Тобто, як мінімум, для вас це повинна бути асоціація зі швидкістю руху. Після проїзду знаку все, 50 км на годину. А якщо знак має блакитний колір, то він якби просто інформує, що ви в'їхали в населений пункт, але ніяких обмежень в русі він не вводить. Тому ось знак з блакитним фоном, він, як правило, зустрічається на якихось невеликих населених пунктах, які ви перетинаєте, скажімо так, транзитом. Тобто в'їхали в село і одразу виїхали з нього. В таких випадках ставиться, як правило, блакитний фон ось такий. Про це ми далі ще будемо згадувати. Небезпека для руху. Власне, під небезпекою для руху може бути багато факторів, тобто це поява будь-якого об'єкта в зоні, в смузі вашого руху, це може бути, тобто, знову ж таки, побачили відкритий люк, побачили там, не знаю, тварину якусь на дорозі, людину в смузі вашого руху, це все поняття, яке характеризується назвою небезпека для руху. Також це може бути технічний стан транспортного засобу, тобто це явища, які загрожують безпеці і змушують водія негайно зменшувати швидкість або зупинятися. Окремим видом небезпеки для руху є рух в межах вашої смуги, транспортного засобу іншого, на зустріч загальному потоку. Тобто це те, що зображено ось на малюнку справа знизу, по факту. Коли в вашій смузі руху хтось наглим чином рухається по зустрічній смузі, це окремий випадок небезпеки для руху. Оглядовість. Це об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Знову ж таки, оглядовість, вона залежить від багатьох факторів, вона залежить від і габаритних параметрів транспортного засобу, і, власне, антропометричних параметрів людини, і від зору. І зверніть увагу ось на малюнок справа, те, що я казав, розташування керма. Дивіться, на малюнку Б автомобіль з лівобічним розташуванням керма. Тобто той автомобіль, до якого ми звикли і на якому ми рухаємося. Зверніть увагу на сектор, який зафарбований зеленим кольором. Якщо кермо у нас розташовано з лівого боку, то ми дуже чітко можемо проглядати зустрічну смугу руху. І аналогічна ситуація, але водій сидить справа, праве розташування керма. Зверніть увагу, наскільки гірше він проглядає зустрічну смугу. Ось саме з цієї причини, тому що правобічне розташування керма погіршує оглядовість значно, саме з цієї причини і заборонили реєстрацію праворульних транспортних засобів у нас. Обмежена оглядовість – це оглядовість, видимість дороги,
в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги. Приклад, малюнок зверху. Дивіться, у вас є продольний, поздовжній перелом проїжджої частини, тобто є підйом. Відповідно, це погіршує глядовість. Ви не бачите, що там за, ось за вершиною цією. Нижче показано погіршення глядовості через стоячі, наприклад, транспортні засоби. Тобто це все одним, однією фразою називається обмежена глядовість. Острівець безпеки. Фізично ми з ними контактуємо кожного дня. Я думаю, приклади бачили. Ось на малюнку справа зверху достатньо високий такий масивний острівець безпеки показаний, але в місті ми їх бачимо ще вищими. Це споруда, технічний засіб регулювання руху на наземних пішохідних переходах, конструктивно виділений над проїзною частиною і призначений як захисний елемент для пішоходів, які можуть знаходитися на цьому острівці безпеки. Я думаю, оскільки ми ними користуємося, то функції острівців цих безпеки нам і так зрозумілі, тим паче, що, ну, на жаль, ми бачили вже багато досить аварій, і, на щастя, ось ці острівці безпеки в деяких випадках там рятували людям життя. На тому ж проспекті Науки, от, в довоєнні часи, там декілька ДТП достатньо серйозних було, коли саме острівці безпеки рятували пішоходам життя. Пасажир. Особа, яка знаходиться в транспортному засобі, може знаходитися в салоні стоячи, якщо це передбачено конструкцією транспортного засобу, неважливо. Але при цьому вона не причетна до керування транспортним засобом. Перевага. Право на першочерговий рух стосовно інших учасників. Перевага може надаватися різними шляхами. Ну, наприклад, верхня картинка. Перевага надається знаком головна дорога. Картинка нижче, зліва. Перевага надається зеленим сигналом світлофора. Пішохід. Перевага надається розміткою, тобто пішохід рухається по нерегульованому пішохідному переходу, має перевагу. Тобто перевага – це ситуація, коли ви маєте право першочергового руху з-поміж інших учасників. Це може бути як для пішохода характеристика, так і для водія. Перевезення організованих груп дітей. Одночасне перевезення, бачимо, 10 і більше дітей з керівником або відповідальним за їх розташування якимось відповідальною особою. Під час поїздки групи з 30 і більше призначається додатково медичний працівник. Знову ж таки, поняття перевезення організованих груп дітей, воно в правила дорожнього руху введено по тій причині, що є певні обмеження, коли просто перевезення пасажирів виконується, і виконується перевезення організованих груп дітей. Ми ці обмеження будемо далі з вами проходити, тому ось таке поняття зараз розглядаємо. Останнє поняття на сьогодні будемо завершувати. Перешкода для руху. Перешкода для руху. Нерухомий об'єкт у межах смуги руху транспортного засобу або об'єкт, що рухається попутно. Ну, наприклад, велосипедист може бути перешкодою для руху. Або об'єкт, що рухається попутно в межах цієї смуги, за винятком транспортного засобу, що рухається назустріч, і змушує водія маневрувати або зменшувати швидкість аж до зупинки транспортного засобу. Тобто, якщо ми з вами рухаємося, і ось тут, з краєчку, рухається велосипедист, наприклад, попутно, і ми рухаємося, і цей велосипедист взагалі нам ніяким чином не заважає, то ми не можемо назвати цей об'єкт перешкодою для руху.
Водій автомобіля не маневрує, не гальмує, просто це буде випередження одного транспортного засобу іншим. Все. Ніякої перешкоди. Якщо ж водій автомобіля змушений змінювати траєкторію або змінювати швидкість, тоді цей об'єкт буде рахуватися перешкодою для руху. Давайте на цьому ми з вами зупинимося. У нас залишилося дуже-дуже мало визначень. І, в принципі, наступну з вами зустріч ми будемо розглядати вже другий розділ на визначення, витратимо 10 хвилин, а далі будемо розглядати другий розділ. Які є, можливо, запитання по сьогоднішньому матеріалу, будь ласка? В мене одне запитання. От водій з категорії Б, він може водити автопоїзд, наприклад, якщо причеп, як для таких, там, де живуть такі, знаєте, причепи? Дивіться, мається на увазі причеп дача, так, ось ті, що називають. Так. Дивіться, все залежить від, по-перше, потрібно пам'ятати, що ось ці причепи дачі, вони коли знаходяться в русі, неважливо, хто там за кермом автомобіля, в цьому причепі людей перевозити не можна. Тобто його можна транспортувати, потім ви там десь в кемпінгу зупинилися, поставили цей причеп і використовуєте його, умовно кажучи, як намет, як палатку. В процесі руху там люди знаходитися не можуть. Це по-перше. Стосовно того, чи можете ви з категорії Б транспортувати такий причеп. Тут відповідь і да, і ні може бути, тому що потрібно дивитися на реєстраційний документ, на техпаспорт. Якщо в цьому техпаспорті вказана повна маса причепа до 750 кілограмів, можна вам з категорії Б. Якщо більше, не можна. Я зустрічав і перший, і другий варіант. Переважно, якщо це ось такі солідні причепи дачі, вони, правда, і коштують дорого, якщо це там облаштоване там міні-кухнями, ось ці всі речі, як правило, вони мають повну масу більше, ніж 750 кілограмів, і там потрібна категорія БЄ. Але іноді можуть бути і під категорію Б. Тобто може бути і так, якщо у вас буде, наприклад, цікавити знову ж таки покупка подібного, тоді вам потрібно дивитися реєстраційні документи перед тим, як визначатися з тим, що купувати. Добре, добре. А якщо це як дім на колесах по типу мінівен, і він менше, ніж 750, то можна, так? Так, підождіть, мінівен це Я маю на увазі, як дім на колесах, але просто вони існують прям такі величезні, як автобуси, а є маленькі. Дивіться, дім на колесах, він може бути у вигляді причепа, ось ми зараз розмовляли, а може бути просто так, от як ви сказали, у вигляді автобуса. Знову ж таки, якщо це у вигляді автобуса, по-перше, ось ці будинки на колесах, які у вигляді автобуса, все ж таки для нашої країни вони не дуже характерні, це більше там Штати використовують, ось можемо бачити. Але, дивіться, тут декілька параметрів. Якщо ви запланували таку річ експлуатувати, придбати, по-перше, це може бути навіть категорія С в посвідченні водія, оскільки там і запас води великий, той же туалет монтований, там багато речей. Цей транспортний засіб може важити більше 3,5 тонн. Тому це може бути категорія С1, наприклад, за масою, власне. І потрібно дивитися по кількості пасажирських місць. Тобто тут це може бути від категорії Б до категорії С1 навіть. Тут потрібно дивитися характеристики, і відповідно лише тоді можна говорити, яка це категорія. Добре, так. Дякую. Загально не можна сказати. Є ще запитання? Добре, друзі, якщо запитань немає, за увагу всім дякую. Гарного вечора, до зустрічі на наступній лекції. Дякуємо, до побачення. Дякуємо.